Тисячі веслярів взяли участь у щорічному фестивалі човнів драконів Гонконгу. Забаву традиційно влаштовують вже кілька століть. Обов'язково 5-го дня, 5-го місяця за китайським календарем. Спортсмени під барабанний бій керують човнами у формі драконів, на випередки прямуючи до фінішу. Свято приваблює сюди тисячі туристів, які не лише спостерігають за перегонами, а й беруть участь у костюмованих шоу та куштують смаколики.